дівчата 2 дні, якщо хлорована. Якщо хлорована. А якщо вона якась з колодязя, то треба, щоб була просто кімнатної температури. Почули? Алло. Не алло. Алло. Да, грубо перепашки. Херовий перепашки. Да. Ну, пахає. Ну, пару динарів ми знайшли туди. Пару днів назад. Тут? Ну, папка отам, 3 знайшов. На той стороні. А там, де надо, не перепахались. Це не там, де треба, це з другого боку. Да? Тут вообще бальту треба.